Всіх вітаю, мене звати Євген Клопотенко. І зараз в мене в руках овочі, які були вирощені в міському городі внутрішньо переміщеними особами. Зараз з цих овочів ми підемо на кухню і приготуємо меню номер 2, або меню для тих, хто потребує зараз найбільше. А хоча ні, давайте спочатку. Знайомтеся, це Анжеліка Жужуля. Вона опікується першим міським садом-городом у Львові. З 24 лютого розсадник став місцем відновлення та адаптації внутрішньо переміщених осіб. А до того у просторі працювали волонтери та охочі містяни. Усі могли взяти участь в тематичних подіях. З моменту повномасштабного вторгнення ми у просторі провели більше 45 подій, до яких загалом долучилося більше 1000 учасників. За нашими спостереженнями, понад 60% з відвідувачок становлять особи з числа внутрішньо переміщених осіб. В розсаднику ми вирощуємо городину, але й так само декоративні рослини. Тобто більша частина наших грядок – це салатні культури, але також овочі, такі як, наприклад, буряки, кукурудза, квасоль, горошок, морква. Так само у нас є велика колекція пряно-смакових культур. Це передусім м'яти, близько 15 сортів м'яти, яку дуже люблять наші відвідувачі. А ось Лілія Крабовська з Макіївки. Останніми роками жінка мешкала в Донецькій області, за 50 кілометрів від лінії розмежування. Після 3-го обстрілу міста я прийняла рішення виїжджати. Касетні снаряди потрапили в ту частину міста, де ми мешкали. Я якраз була на вулиці, коли ці вибухи розпочалися. Я просто не знала, що мені робити. Побачила, що чоловіки з територіальної оборони попадали під стіни, а я стою серед вулиці. І воно бахає неподалік все. Я бачу це, а що робити не знаю. І після того я прийняла рішення виїжджати. Приїхала у Львів я 20 березня і з того часу тут мешкаю. Мені найбільше тут в розсаднику подобається мати справу з квасолею. Зараз ми її знайдемо. Зараз. Вона тут ще була. Ось вона. Ось вона, наша квасолька. Урожай квасольки на інших грядках ми вже зібрали, а ця квасолька ще достигає. Надлишку цієї продукції, яка виростає тут, не є так багато. І на це є декілька причин, в тому числі і крадіжки, в тому числі і шкідники природні, в тому числі і погодні умови. У нас була така ідея, що треба садити більше якихось культур типу мангольду, тому що мангольд ніхто не впізнає і, відповідно, його ніхто не хоче вкрасти. Тобто всі крадуть буряки, тому що розуміють, як виглядає звичайний буряк. На перший погляд все виглядає дуже просто. Однак реалізація такої ідеї потребує відповідних знань, підтримки та наполегливості. Перший період, декілька місяців, у нас було дуже багато викликів, тому що ця ділянка, вона є об'єктивно надзвичайно складною. Дуже багато років нею ніхто не опікувався. Декілька перших місяців перед тим, як укладати меморандум з містом, ми гуртували спільноту навколо. Ми закликали людей долучатися до акцій спільнотворення. Ми робили все для того, щоб нас побачили наші потенційні стейкхолдери. В вересні минулого року ми підписали з містом перший меморандум, в якому зафіксували власне наше партнерство, те, що ми разом 5 сторін, 3 громадські організації, балансоутримувачі цієї території, а також управління екології міської ради, зацікавлені в популяризації міського садівництва і городництва на рівні міста і будемо сприяти один одному в тому, щоб цей експеримент був вдалий. До розбудови простору долучається надзвичайно багато мешканців та мешканок, волонтерів та волонтерок, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Ми ліпимо з глини з волонтерами і переселенцями. Розсадник мені більш за всі локації сподобався з тих, що я був. Воно на відкритому просторі, тому що ось і дуже комфортно. Ми провели 2 події наші у розсаднику за цей час такі. Перша була для волонтерів, а друга для переселенців. Ми назвали їх з першого разу «Звірятко на грядку». Це така форма терапії, коли ти просто береш і щось з своєї голови дістаєш в глину і висаджуєш на грядку. Давно не бачив, але кажуть, що люди, діти приходять, переставляються, це воно мігрує постійно. Ось там Будда обзавівся вже і іншим Буддою, бачите, там якийсь сніговик, грязьовик, воно постійно мігрує і живе своїм життям. Такі в нас робили переселенці висячі вироби усілякі. Ми поки що знаходимо місця.
Нам надзвичайно приємно, що за підтримки програми розвитку ООН в Україні нам вдалося познайомитися з відомим ресторатором Євгеном Клопотенко та розпочати наш спільний експеримент. Цей експеримент полягає в тому, що ми передаємо надлишок вирощеної продукції в розсаднику, вирощеної за участі внутрішньо переміщених осіб для потреб соціального меню ресторану «Інші». Це ніби перетворити добру справу в добру страву. В межах експерименту розсадник двічі передав Євгену Клопотенку городину. Серед них буряк, патісони, гарбузи, квасоля, м'ята та славнозвісний мангольд. Із цих продуктів ми приготували 120 порцій різної їжі для внутрішньо переміщених осіб. Ми приготували борщ, приготували салат з мангольду, а також зробили таке прекрасне і гарне рагу з кабачків. Тому що я вважаю, що підтримка, соціальна відповідальність завжди була важливою, але зараз вона має абсолютно інше значення. Моє особисте бажання, щоб якомога більше ресторанів використовували продукти із таких міських розсадників, тому що це про розвиток міської такої екоструктури, це про розвиток самого смаку, і це про відповідальність перед продуктом і перед людьми. Тому я особисто вважаю і мрію, що одного дня кожен ресторан буде замовляти собі продукти саме з таких розсадників. Лабораторія інноваційного розвитку програми розвитку ООН в Україні досліджує рішення у сфері продовольчих та харчових систем. З квітня 2022 року ПРООН підтримали 4 ініціативи колективного місцевого городництва. Серед них розсадник. Експеримент, який ми підтримали у Львові, це співпраця міського городу «Розсадник» та бістро «Інші». Полягає в самій можливості передачі продуктів з міських городів у ресторани, які можуть в тому числі готувати їжу за зниженими цінами для тих людей, які цю їжу собі не можуть дозволити. Цей експеримент показав, що така співпраця можлива, і ми запрошуємо ресторани і городи з інших міст співпрацювати між собою і кооперуватися.